Вибух залізничного мосту в Маріуполі правоохоронці кваліфікують як теракт. Опівночі терористи розстріляли патруль, який охороняв один із залізничних перегонів, що з'єднує Азовсталь з морським портом. Загинув один із добровольців, іншого було важко поранено. А вже близько другої ночі диверсанти підірвали полотно на іншій ділянці шляхопроводу. Це міст через річку Кальміус. В результаті вибуху пошкоджена опора мосту, тож рух потягів район залізничного вокзалу і морського порту тимчасово зупинили. У міській раді повідомляють, що поїзди рухаються до станції Сартана, а звідти пасажирів переводять до Маріуполя на автобусах. Там, к сожалению, есть погибшие, раненые. Туристического акта удалось избежать.